На вулиці у нас трошки вже зима, випав сніг. Оце такий вигляд має магазин. Ми нікому не винні. Всіма торговими агентами розрахувалися. Тобто працюємо тільки за свої кошти. За власні кошти від виручки. І так виручка трошки зменшилась, але будемо її піднімати. Сьогодні їду по товари. Вранці була доставочка хліб, булочки. Смачні булочки нас фірма з району возить. І да. Весь цей час ми працювали переважно в борг під реалізацію. Все, що на даний момент у нас є, всі товари, це вже можна сказати наші. Наш актив. Ну, активом, як його не назвеш. Просто всі наші гроші зараз в цьому товарі, що залишився. І будемо потрошку піднімати асортимент. Але працювати виключно за власні кошти.